Вкотре вітаємо вас, шановні пінгвінята. Новий понеділок приніс, окрім чергових морозів, ще й новий випуск ігропису. Тут ми з вами поговоримо про те, як Ubisoft придбала Brawlhalla. Про чутки навколо Battlefield 5. Про цікаву забавку One Hour One Life. Про перевидання турок на Xbox One. Про розгортання скандалу навколо Корсарів 4. Та про дату релізу Detroit Become Human. Сьогодні розробники Brawlhalla, студія Bluemont Games, оголосила про те, що тепер вона стала частиною Ubisoft. Добре це чи погано, побачимо потім. Оцема студія впевнена в тому, що це чудово, адже таким чином вони зможуть втілити в реальність багато ідей, які лежали в них на поличці. Гра не мінятиме своєї моделі поширення і залишиться безкоштовною. Жодного pay to win теж не буде. Купляти ви зможете суто косметичні предмети, як це й було раніше. Незабаром розробники оголосять свої плани на цей рік. Якщо хтось не в темі, то вам варто знати, що Brawlhalla – це безкоштовний 2D-файтинг, в якому гравцеві варто скинути з платформи свого опонента і при цьому не впасти самому. В інтернеті ходять чутки, що наступна гра серії Battlefield буде про Другу світову війну. Гра носитиме назву Battlefield 5. І якщо вірити джерелу VentureBeat, то гра початково мала виробничу назву Battlefield 2, але згодом її змінили. Можливо тому, що гра з такою назвою вже є в лінійці. Окрім цього, нещодавно на Reddit було розміщено фото, де зображений логотип майбутньої забавки. Гра повернеться до того, з чого починалася серія, а саме до Другої світової війни. Як показав успіх Call of Duty Double-Double-Two, цей сеттинг є ще й досі популярним. Тому варто очікувати, що вийде. До речі, гру нам покажуть ще до E3 2018, а старший відеорежисер DICE Ренді Еванс підтвердив у своєму твіттері інформацію про те, що трейлер гри не за горами. Де то, коли нам покажуть трейлер, поки не розголошують. One Hour One Life – це виживастик з доволі незвичним ігровим процесом. Гравець щохвилини старішатиме на один рік. Відповідно, за годину він помре і ви будете грати за іншого персонажа. Суть гри – створити сильну і потужну цивілізацію. Для цього в грі є аж 10 тисяч об'єктів, які можна скрафтити. До того ж, це багатокористувацька забавка. Гру можна придбати за $20 на офіційному сайті. Разом з білдами гри для Windows, macOS та Linux гравці отримують повний код та доступ до всіх наступних оновлень. У грі вже прожито 11003 життя за 958,89 годин. Всього лише 326 людей прожили більш ніж 55 років, а найдовший рік складається з 6 поколінь. Раніше студія Night Dive вже випустила перевидання ігор про полювання на динозаврів під назвою Turok Dinosaur Hunter та Seeds of Evil на ПК. Тепер же ремастери крокують на Xbox One від Microsoft. Можливо, навіть що незабаром вийде оновлена версія на PS4. Всі аспекти ігрового процесу були збережені, але покращень зазнав багатокористувацький режим. Також розробники займаються перевиданням ще однієї гри System Shock, але роботу над цим проектом поки що було призупинено. У грі ви, граючи за бійця загону спецпризначення, подорожуючи в часі, намагатиметеся зібрати частини стародавнього артефакту, аби зупинити головного злодія гри. Оригінальна гра вийшла ще в грудні 1997 року. Наступного року вийшла друга частина – Turok Seeds of Evil. Розробники скандальної гри Corsair 4, студія Black Sun, відповіли на питання від геймерської спільноти. Нагадаю, що скандал розгорівся через заяву одного з творців Corsair Дмитра Архипова. Але Black Sun відповіла пану Архипову і тим самим погрозила судовим позовом за наклеп. Після цього Дмитро виклав архіви Corsair 4, над якими працювала Акела. Тепер же розробники відповіли на каверзні питання від геймерів. Спочатку розповіли про кошти. Насправді, пожертви на Ківі – це приманка для великих інвесторів, які зможуть принести реальні гроші в проект. До того ж, Black Sun має намір використовувати Kickstarter як ще одну платформу для підтримки коштами. Також були питання щодо кількості оголених жіночих грудей в трейлері Corsair 4. Розробники відповіли, що в грі їх буде менше, та й взагалі вони будуть з цим обережні. До того ж, керівництво студії вкаже імена всіх людей, які працюють над грою. Black Sun вже знайшла працівників. До речі, частина з них працювала над попередніми частинами забавки. Щодо авторських прав, то студія говорить, що вони не належать Акелі ще з 15 вересня минулого року. Розробник гри Detroit Become Human, студія Quantic Dream, оголосила дату релізу свого дітища.
Забавка вийде 25 травня на PS4. Оформити передзамовлення можна просто зараз за 1700 гривень. Нагадаю, що гра розповідає про важке життя роботів у Детройті майбутнього. Торік на Paris Games Week 2017 розробники показали трейлер з роботом Карою, а на PlayStation Experience 2017 показали ігру Лад за Конора. Французи наголошують на тому, що кожна дія матиме наслідки, тому обирати варто з розумом. Навіть незначний вибір може спричинити катастрофічні наслідки в майбутньому. Гра, як і попередні проекти Quantic Dream, буде інтерактивним кіно. Ну що, ось і все на сьогодні. З вами були ваші найдорожчі пінгвінята. Зустрінемося рівно за тиждень. Па-па!